Скільки сидів, ждав, але все таки є. Ну, ждала я реально довго. З тих пір, як я замовила посилку з цією косметикою, я встигла вже з'їздити в Париж. Я встигла купу роботи переробити, перезнімати. І оце тільки до мене нормально доїхали нарешті продукти від Catrice. Справа в тому, що я замовляла деякі продукти з Європи, щоб оглянути більш детально бренд. Деякі продукти я замовляла тут. Я навіть, типу, я не анонсувала навіть, хто я, що я, про що відео. Добрий день, шановне панство! Добрий день, студія! Я Стефі. А це відео, де ми будемо робити макіяж всією косметикою Catrice, яка в мене тепер є в наявності. Ви дуже давно в мене просили косметику Catrice. Я її люблю. Деякі засоби в мене є в постійному користуванні. Багато засобів буде сьогодні нових для мене. Разом з вами їх протестуємо. В цілому бренд бюджетний. Full Face в мене вийшов десь на $80-100. Я не буду вказувати ціни просто тому, що вони не будуть актуальні вже за день-два буквально. Ціни змінюються постійно, інфляція, все. Але бренд бюджетний. Тому вдвічі приємніше буде знаходити те, що ми зможемо використовувати на постійній основі. Наприклад, тональні основи, які в мене є від цього бренду, мої улюблені. Я буду рада пошерити з вами. Також! Хо-хо-хо! Від цього бренду в мене є адвент-календар. Пузо показала. Звичайно. Велетенський адвент-календар від Catrice, який я також замовила, також довго очікувала на нього. Скоро ми його з вами розпакуємо в окремому відео, тому що вже починається сезон розпаковки адвент-календарів. Тому сьогодні ми оглянемо бренд в цілому. В наступних відео ви побачите адвент. Я думаю, що буде цікаво. Поїхали. Шкіру я вже підготувала засобами від Rode, які я показувала вам от в цьому відео. Сподіваюся, ви його вже подивилися. Я дуже на це сподіваюся. Праймерів ніяких я не купувала, тому що, знову ж, я ними не користуюся. Я вам казала це про відео. Я вам казала це у відео про всю мою косметику. Праймери для мене... Ну, не люблю я праймери, ну що пороби? Я люблю тональні основи від Catrice. Раніше в мене була ось ця тональна основа, Liquid Camouflage, чи якось так. Вона супер перекриваюча, типу, замазати татуювання навіть, можливо, нею. Я її використовувала для відео, для того, щоб знімати скетчі. Зараз в мене також є дві тональні основи. Одна з них моя найулюбленіша на кожен день, інша більше така на якісь події, теж, щоб сильно перекрити шкіру. Ось ця... О, Боже. True Skin 24 Hours Hydration. Це, вона у мене у відтінку 004 Neutral Porcelain. Вона прям перекриваюча, вона щільна, вона густенька. Її мені особисто не дуже подобається на кожен день використовувати, просто через те, що я не люблю сильний такий жар. Я люблю їсти і спати. Я люблю легеньке перекриття. Саме тому сьогодні ми будемо використовувати Tinted Serum New Drop Catrice. Це моя улюблена тональна основа на даний момент. Вона супер бюджетна. Я оці дві тональні основи купила щось там за 500 гривень, типу, разом. В неї медіум перекриття. Ви знаєте, як крапельки, така супер рідка. Дуже швидко її можна розташувати спонжиком або навіть пальчиками. Але. Перед тим, як я буду наносити її. Color Correcting and Concealer Palette. Кольорова палетка з коректорами, які тут підписані. Що для чого, до речі, дуже зручно. Я вам вже розказувала, що я цього року зацінила кольорову корекцію. В даному випадку в цій палетці мене цікавить зелений, тому що я хочу перекрити деякі почервоніння, які зараз є в мене після подорожі на обличчі. Тому залізу прям пальчиком, я не горда. Дуже яскравий пігмент, хоч на очі наносі, роби зелений макіяж. І тоненьким шаром буду наносити там, де в мене є почервоніння. У мене навколо носа завжди дуже червона шкіра, до речі. Поки по тому, що я відчуваю, доволі така легка текстура, не масляниста, що часто буває з такими палетками, часто вони такі прям олією віддають. Що сказати? Якщо хочете спробувати кольорову корекцію, певно, ну така бюджетна маленька палеточка може стати вам нагоді. Я сіла на стілець. Переходимо до тональної основи. Нарешті. Я помила спонжик. На які тільки жертви не підеш, аби зняти відео. Дуже рідка консистенція в неї. Хотіла сказати, що спробую показати вам консистенцію, але як завжди мозок перестав зі мною співпрацювати. Я набираю прям спонжиком оцю штуку. І прям розподіляю. О, до речі, в мене нова приколюха. Дивитися, де виробили косметику. О, цю тональну зробили в Італії. Що, ну, прикольно. Палетку коректорів зробили в Китаї. Додаю ще тональної основи. Hello.
Що я бачу? Насправді, тональна основа виконала свою основну роботу, а саме вирівняла тон шкіри. Мені від неї більше нічого не треба, плюс вона мені класно підходить по кольору, така світленька, на зиму буде саме те. Але, якщо ви бачите, а ви бачите, в мене зараз недостатньо перекриття, тобто в мене все одно видніються синці під очима, все одно є такі imperfections. Звісно ж, ми зараз візьмемо ще консилер. І не один! Залазі! Обидва ці продукти я вже використовувала, просто консилер дуже давно, він в мене був. Хто за мною слідкує давно, знає цей консилер. Я його показувала, мені здається, в косметичці за якийсь там рік, може за 22-й. А цей консилер, це як не консилер навіть, це більше як підсвічуюча штука під очі. Я нею користуюся вже певний час. А точніше, 4 дні. Вона прикольна. Вона, знаєте, вона з рожевим підтоном. В неї консистенція як у якогось масла, при цьому вона не жирна. Вона просто як тане під пальцями. Бачите, такий рожевий відтінок. І за рахунок того, що вона має рожевий відтінок, вона дуже класно підсвічує зону під очима. От зараз я нанесу її прям пальчиком. Я наношу виключно пальчиками, бо вона під теплом. Боже, мозок, будь ласка, функціонує. Вона під теплом моїх пальців розчиняється і більше... Дивіться тепер різницю. Наскільки більш перекриті синці з цього боку, ніж з цього. Він шкіру під очима не пересушує, але його обов'язково треба закріплювати пудрою, щоб воно не скочувалося. Зараз нанесу з цього боку. Оцей консилер. Я його дуже довго любила і дуже довго використовувала. Він не просто закінчився, я просто не купила новий, тому що в мене і так багато косметики. Під очі я, звісно, вже не буду його наносити нашого. Його треба небагато. Власний консилер, він з цієї ж серії, що й тонально перекриваючи. Тому він теж доволі таки має високу ступінь перекриття. Мене у відтінку 002N. Я думаю, що на цьому етапі ще важливо зазначити, що це відео не реклама. Так може здатися через мої компліменти, але насправді далі ми будемо тестувати інші продукти, які я, можливо, не полюблю. А можливо, полюблю, не знаю. Але щоб ви не думали, що мені за це заплатили, я сама купила це все за свій рахуночок, сама оцінюю. Тому майте на увазі. Далі в нас дуже цікавий продукт. Не тестувала його, не знаю, що воно таке. Аналог йому бачила, мені здається, у Make Up Forever. В них є палетки, в яких зібрані, типу, багато кремових продуктів для обличчя. Момент зняття плівочки. Я ж не одна таке люблю. Значить так, що в нас тут є? В нас тут є рум'яна, але ми не будемо їх використовувати, бо в мене ще є окремо рум'яна. Хто ти? Це не хайлайтер, це якийсь просто світлий, незрозуміло що, воно майже не пігментоване. Щось світле, певно, під очі. Два контуруючих засоби, типу бронзери, контуруючі штуки. І хайлайтер. Але щось мені оці два світлих відтінка, що цей світлий матовий, типу, що цей блискучий, вони якісь... О боже, ні, я не зможу використовувати це як хайлайтер. Ну і хайлайтер у нас теж рідкий є, тому... Окей, я насправді взяла цю палетку виключно через оці два відтінки, тому що я хотіла собі якийсь контурінг. Набираю пензликом, я буду міксувати їх між собою. І нанесу, давайте спочатку з одного боку. Щось вони... А чого пігмент куди пішов, куди гуляє десь? Спокійно, давай... Пляма. Guilty. Давайте з цього боку спробуємо. Я майже не бачу пігменту. Давайте я прям залізу пальчиком, наприклад, у цей світлий відтінок. І нанесу його прямо так. Спробую розташувати все одно. А темний? Оцей шоколадний прям відтінок. Отут я вже щось бачу. Можливо, тут є сенс наносити його прям пальчиком. Я не люблю продукти, якими складновато працювати. От тут щось поки складновато. А давайте зробимо свотч. Раз свотч, два свотч. Дивіться. Це два відтінка світлих. Ну, чесно кажучи, таке собі. Тепер два відтінка рум'ян. Рум'яна теж дуже кремові. Тут я бачу багато пігменту. Вау! Окей, рум'яна тут дуже гарні. Я сподіваюся, вони так само класно розтушовуються. Я бачу, що так. Вони дійсно пігментовані і яскраві. Тут мінусів поки не бачу. Ну і наші контурінги... Вони передаються на руку нормально, а по факту на обличчі якісь вони напівпрозорі, незрозумілі. Так, я візьму цей світлуватий контурінг, нанесу його ще на носик. Трошки. О, куди я його намазюкала? Блін! Тушую прям пальчиком. Ой, до речі, тут він дуже гарно тушується. Дивіться, як я легко відконтурувала нос. Ну да, криво! Ну це вже інша справа. Ще одна спроба нанести пензликом, бо я звикла наносити контурінг пензликом. Да, щось не те. Можливо, спонжиком. Прям сюди ляпс. О, бум-бум. Так. Залишки на підборіддя. Ну, насправді.
Та нормально. Хочете взяти собі багато продуктів в одному, чи ні? Ну реально, вона якась непогана. Єдине, що оці два відцінки взагалі для мене на мій смак не дуже. Давайте я спробую цей матовий світлий, чи ти не матовий? Він не матовий. На серединку носа його нанесу. Ну коротше, вони такі трошки напівпрозорі, вони тануть також на обличчя трошки. І да, і ні. Ну не розумію. Як я й сказала, рум'яна в нас також ідуть окремо. Це блаш. Affair. У мене дуже, я не знаю, що про що я думала, коли я брала такий відтінок. Дуже такий яскравий відтінок, прям ягідний. Mm. І він, до речі, розшаровується якось. В нього така формула, що як не наче він зміксований з олією якоюсь. Mm. Дуже симпатичний відтінок. Так, подождіть. Я не готова на нього гнати. Наношу трошки на руку, тому що прямо на обличчя щось секує. Давайте спробую нанести його пальчиком спочатку на щічки. Блін! Ну він напівпрозорий. От здається суперпігментованим, коли роблю свотч на руці. А потім я переношу на обличчя, і воно тане. Можливо, це особливість продуктів від Catrice. Вони ці типу такі напівпрозорі і танучі. Але чесно, від цих рум'ян я очікувала більше пігменту. Може, давайте трошки ще нанесемо, бо ми зверху ще пудру потім будемо наносити. Додати трошки інтенсивності, бо потім ми, коли будемо зафіксовувати це все пудрою, в нас же з'їсться інтенсивність. О, пензликом дійсно яскравіше виходить. Блін, ну це дуже гарний колір, я прям не очікувала. Я нагадаю, що це відтінок... Відтінок 030 Ready Red Go. І, до речі, цю штуку зробили в Польщі, виготовляють. Палетку виготовляють в Китаї. Коротше, засіб, через який я прям супер ексайтед. Я ледь не через нього почала знімати це відео, бо я просто хотіла замовити собі цю пудру. Це рожева пудра від Catrice. Тут все від Catrice. Так. Це рожева пудра. Я її збираюся використовувати під очі. Знову ж, як і наш коректор, вона буде мені підсвічувати зону під очима, висвітлювати її, класно перекривати синці. Ну це в теорії. На практиці не знаю. Розсипчаста пудра. Ой, в мене тут висипалося пів кіло цієї пудри. Повочка в мене, до речі, теж от така від Catrice, дуже миленічка. О. Набираю трошки на пуховочку і наношу під очі. Так, чекайте, я ще нічого не поняла. Буду наносити доволі таки багато, тому що я так вирішила. Ой, вона пахне цукерочками шоколадними. Я не знаю, ви ж самі все бачите, певно. Вона дуже красиво блюрить. Ні, ну те, що пудра матує, мене не дивує. Пудра й має матувати. Єдине, що не завжди пудри надовго матують. Це вже інша справа. О, маю. Але, звісно, зараз у мене взагалі не оцей тренд на сяючу шкіру. Зараз в мене матове буде перекриття, моє любіміньке. Спонжик, до речі, цей дуже зручний, але вони плюс-мінус однакові у всіх брендів. Що за, блін, що я така задоволена сьогодні? Що за день такий? День Catrice. Ти диви. Ви що мене вирішили? Made in Poland. Я тут нещодавно купила пудру від Huda Beauty, отаку мініатюрку в Sephora. Вона теж рожева. В неї теж рожевий пігмент є. І вона називається Cherry Blossom. Це дуже хайпова пудра. Вона в Тіктоці була дуже популярна. Я купила мініатюру, щоб спробувати. В неї, до речі, теж дуже приємний аромат. Дуже смішний спонжик. Я не знаю, для кого це, куди це, як це, блін. Це... Але не в спонжику річ. Це рожева пудра, теж під очі. Вона теж, до речі, дуже прикольно пахне, але на відміну від Catrice, вона пахне як парфум якийсь. І я хочу вам сказати, що ця пудра від Catrice мені буквально однакова з цією від Huda Beauty, при тому, що Huda Beauty набагато дорожча. Я підсіла, коротше, на оці, на рожеві пудри. Давайте ще, звісно, подивимося до кінця відео, як буде почувати себе моя шкіра, чи швидко вона зажирниться. Вже дуже давно я вам показую цю палетку від Catrice. Ось ця, яку я використовую майже кожного дня, вона в мене вже певний час. Це моя друга палетка від Catrice. Summer Obsession. Тут мені дуже подобаються бронзери і хайлайтери. Рум'яна, знову ж, я рідко використовую прям помаранчеві, персикові рум'яна, але саме бронзери і саме хайлайтери в цій палеті я використовую майже кожного дня. Я замовила ще одну, щоб подарувати вам, тому що я буду робити, знову ж, розіграші. Скоро знову розігрувати боксики з косметикою на благодійність. Тому, якщо ви не підписані на мій інстаграм, підписуйтеся, щоб їх не пропустити. Цю палетку я буду розігрувати. Тут, знаєте, це не про те, що ми зараз протестували. Зараз я буду просто дуже довго нахвалювати вам. Просто кожного дня наношу дуже тонким шаром. Вона теж, до речі, блін, це певна фішка продуктів від Catrice, вона не супер пігментована, але мені це в ній подобається, що я з нею не можу зробити помилку. І навіть коли я дуже сильно запізнююся, я буквально так от...
І в мене не залишається жодних плям, в мене не залишається ніяких, знаєте, неприємних текстур. Коротше, вона працює як дуже тонка вуаль і дуже легкий пігмент. Хайлайтери я також стала тепер використовувати, на очі просто можу, на вилиці нанести. Симпатичні хайлайтери, але не найулюбленіші мої, нема в них нічого особливого, я більше через бронзери з цією палеткою тусуюся. Хайлайтер я придбала ось такий. Це хайлайтер у відтінку рожеве золото, і він рідкий. Він також розчиняється, блін, це, коротше, я розкусила. Він, походу, все розчиняється в напівпрозорість. Він поблизкує, але при цьому не є яскравим хайлайтером. Я хочу зараз нанести його пальчиками трошки. І розташовую. Я не знаю, наскільки гарно він буде виглядати поверх пудри вже. Це знущання. Я не розумію. Але, ага. Ну, я не знаю, наскільки цей продукт підійде всім. Я знаю, що дівчата, наприклад, з сухою шкірою більше люблять більш яскраве сяйво, більш вологе. У цього прям делікатне-делікатне, тобто його реально майже не видно. Красиво? Я таке люблю, але знаю, що багато кому не підійде. І ще, до речі, я постійно тепер відчуваю аромат цієї пудри шоколадний. Він прикольний мені, але я люблю, щоб аромат від косметики потихеньку сходив, щоб я його не відчувала з часом. Цей аромат стоїть дуже чітко в мене в носі. Якщо ви чутливі до ароматів, ця пудра прям пахне. Будьте обережні. Це трофейний олівець. Він в мене такий вже покоцаний, бо я ним періодично користуюся. Чому він трофейний? Бо я колись приїздила знімати контент. Боже, для кого це було? Мені здається, для Watsons я знімала макіяж з косметикою Catrice. Але це було доволі таки давно, типу місяців 5 тому. Можливо, навіть більше. Да, більше. Мені подарували тоді на зйомках ось цей олівець. Абсолютно базовий олівець. От, типу, він схожий на абсолютно будь-який інший олівець від будь-якого іншого бренду. Я ним користуюся, коли він мені потрапляє під руку. У мене колір 0,20. Він нормальний, він доволі такий стійкий. Ним можна заповнити брівку. Все. Ну, прік. Мені здається, прік. Я мала давно зняти це відео. Типу, я була готова знімати це відео ще, ну, 2 тижні тому. Але я окремо замовляла ось цей боксик з косметикою від Catrice з Європи через те, що тут були, типу, подарункові такі штуки. Коротше, це не важливо. Важливо те, що я не могла зняти цей обзор без палетки Ціней. А палетка Ціней дійшла до мене тільки от нещодавно. Ось така палеточка, яку зробили в Китаї. Базою. Нічого більш базового ви сьогодні не побачите. Мені дуже подобається ось цей відтінок, я такими постійно користуюся. Насправді для кожного дня, кожен день, не знаю, що ще треба, мені подобаються такі відтінки. Я прям на всю повіку наношу. Взагалі я зараз не роблю макіяжі очей. Напишіть в коментарях, чи є у вас таке, що ви робите, знаєте, як у 2016-18 робили прям такі градієнти на очах. Я зараз майже кожного разу використовую один відтінок на очі. Максимум там якийсь темно-коричневий ще на лінію ростові і все. Коли робила свочі цієї палетки? Ну, звісно. Ну, вже покоцала, вже розмазала. Я робила свочі цієї палетки, ці тіні мені здалися дуже такими м'якими, так трошки маслянистими навіть. Мені здається, ці тіні легкі в розтушовці, і ними можна зробити легесенький макіяж на кожен день, а мені більшого від них і не треба. Нашу коричневий відтінок на нижню повіку. І у мене є для вас ще сюрпризик. Я буду ще сьогодні ліпити накладні вії, теж від Catrice. Це щось новеньке на моєму каналі, я майже не використовую ніколи накладні вії, але тут щось мене вкусило, я вирішила, скоро свята, може людям буде корисно. Я візьму хайлайтер трошечки і нанесу куточок ока хайлайтер. Ну так, чисто, щоб трошки додати інтриги в наш образ. І також, так як ми будемо клеїти вії. Я хочу намалювати стрілки. Прости, господи, дай Боже удачі. Давайте спробуємо намалювати нею дійсно стрілочку. А я давно цього не робила, тому... Не розмовляти. Mm-hmm. Це було... Настільки швидко. Я рідко малюю стрілки. Це не те, що для мене така нормальна практика, але дійсно дуже зручний аплікатор тут. І пігментація, і те, як вона наноситься, тому що пам'ятаєте, що нам часто попадаються якісь сухі підводки. Я в раю. Чому про Catrice так мало говорить? Трошки мазнула не туди. Але головне не вестися на цю провокацію і не робити стрілку товщою. Хочеш зробити стрілку трошки довшою? Так. Головне вчасно зупинитися. Я думаю, що тут можна і зупинитися.
В мене вийшли абсолютно різні стрілки, але кого це буде хвилювати, коли ми наліпимо вії, правильно? До речі, ця підводка з цього боксику, який я замовляла окремо, тут також був ось такий олівчик для очей, але він мені щось не дуже сподобався, він якийсь як металевий. Я не люблю сяючі олівці для очей, я люблю більш матові. А також тут були такі два Plumping Booster Lip Gloss, блиски для губ, я їх теж розіграю. Вони теж дуже гарно виглядають і хай залишаються новенькими, щоб я могла їх вам подарувати. Продукти для волосся на нашому обличчі. У нас тут є супер глю. У мене, бачите, зараз вже знову кучеряве волосся на бровах. І цей гель обіцяє нам, що це буде супер вкладаюча формула. Вона, типу, справляється з неслухняним волоссям. Давайте, ну, я не вірю таким обіцянкам. Треба пробувати. Ну, він густенький, це відчувається. Він мені схожий на NYX Glue. Ось цей, який я іноді теж використовую. Він дійсно густенький і дійсно щось вкладає. Але я маю зауважити, моє волосся на бровах майже неможливо вкласти чим-небудь, окрім мила для брів. Гелі дуже рідко справляються з ним. Цей гель дійсно, ну, бачите, він мені розпрямив деякі волосини, це сильний результат. І я взяла цю туш через її щіточку, яку я бачила на фотографіях. Вона силіконова, і я такі щіточки люблю, і вони, як правило, мені гарно розділяють вії. Профарбовую вії, тому що перед тим, як клеїти накладні вії, треба профарбувати свої. Вже відчуваю, що вона не настільки класно мені буде підіймати вії саме. Я не знаю, я не розумію. Ну ладно, щось я на неї дарма натрунділа. Нормальна туш. Нормальна, знову ж, не прям фантастична. Щіточка не супер зручна, тобто вона не захватує мої вії прям ідеально. І я відчуваю, що формула трошки занадто рідка. Але така є особливість у тушей. Їм іноді після того, як ви їх відкрили, треба трошечки підзастигнути. І вони починають бути прям суперськими. Окей, можете поближче роздивитися вії. Ну, красиво насправді. Я не можу сказати, що якось погано вона справилася з роботою своєю. А для губ, до речі, в мене є цілий набір. Це було дуже цікаво. Я взагалі люблю набори. Я люблю комбо. Я люблю, коли мені бренд підготовлює, знаєте, якісь наборчики, які на їх думку будуть класно між собою поєднуватися. Це комбо для губ, яке складається з олівця для губ, помади для губ та блиску. Всі вони в нюдових відтінках, воно так і називається The Nude Lip Set. Єдине, що я коли розпаковувала, там у олівця для губ покоцалася. Коротше, він як випав, мені здається, і через це розчавився трошки. Але це, мені здається, через транспортування, я хз. Будемо зараз робити мені нюдові губки. Спочатку будемо наносити олівець. Він автоматичний, його не треба буде підточувати. Він пахне ментолом. Не впевнена, що мені подобається цей аромат. Я не люблю аромат ментолу. Дуже кремовий. Відтінок гарний. Тепленький, але гарний. Мені подобається розташовувати олівець пальцем. Може, це не дуже охайно. Як неначе мені не все одно. Трошечки заповнює. Зовсім трошки. Так, олівець. Ну, знову ж, звичайний олівець. Мені здається, у багато яких брендів такі олівці є. От помади. Ця серія Catrice, ось в таких флакончиках, тюбіках, вона суперська. Мені дуже подобаються їх ось ці помади. В них нереально кремова м'яка формула, яка не пересушує губи. У мене була у 10-му відтінку така помада, ця у 30-му. Ось вона пахне знову ж шоколадкою якоюсь. Цей запах мені більше подобається. І давайте нанесемо. Я люблю ці помадки, у них дуже кремово, дивіться, ну прям вельвет. Стараюся робити це тоненьким шаром, тому що зверху буде ще блиск. Хоча персонально я вже блиск не додавала, мені подобається такий фініш, блін. Я, певно, буду користуватися цією помадою, дуже гарний відтінок. Але ліп-комбо каже нам, що треба зверху ще блиск. Єдине, що мені тут не подобається, це плампер. Я щось втомилася від пламперів. Ви не втомилися від пламперів? Ось ці, які збільшують губи з перцем, з ментолом. Щось я задовбалася. Цей ментоловий, такий запах незрозумілий. Чи то ментолом, чи то чимось солодким. Незрозумілий. Мені не подобається цей запах. Але колір, коли я робила свотч, колір прям топ. Знову ж, я б наносила його самостійно, боже, вау. Оце свістуля.
Ляпс, та ти що, йо-майо. Мама мія, я одразу відчуваю цей сраний ментол. От він все псує, якби не ментолова оця фігня, яка мені холодить губи, я б одразу собі його поклала зараз у косметичку. Але я не люблю це відчуття від ментолу. Я навіть від перцю більше відчуття люблю, ніж від ментолу. Не знаю чому. Але гарно, капець. Я хочу стерти, до речі, ці губи і нанести просто цей блиск, подивитися, як він буде виглядати без олівця та помади. Але давайте для початку наліпимо дії, про які майже забула вже. Тут вже є у наборі клей. Я не робила цього дуже давно. Тому якщо зараз щось піде не так, знайте, це не я, це все це все корейці. Так, а помадка в нас де була зроблена? Помадка зроблена в Італії. Олівець у нас зроблений в Германії. Боже, розкидане виробництво по всьому світу. А блиск для губ в нас зробили в Люксембургу. Люксембург – це ж маленька країна. О, Боже, я не знала, що там ще й виробництво є. Давайте, клей ТВ. Так, показую, як я клею вії. Можливо, це неправильно. Можливо, правильно. Колись, коли я тільки починала бути б'юті-блогером, я постійно наклеювала собі вії, тому що вважала, що який б'юті-блогер без наклеєних вії. Що я роблю спочатку? Вони вже трошки липкенькі. Я обмотую навколо пальця вію, ось так, щоб вона стала кругленькою. І вона отримала форму, знаєте, скручену трошки, щоб вона натуральніше лягла на око. На повіку, точніше. Це в мене піде на ліве око. Відкриваю клей. Наношу цей клей. На вію. Ну, на полосочку, яка, типу, буде клеїтися до мого ока. І даю трошки застигнути. Секунд 10-15, прям не клею на око. І я от ось так прям кладу на лінію вій. Боже, я це ще й в телефон роблю, я мазохістка. І прикладаю з одного кінця і з іншого кінця. Все, я хреново наклеїла, мені здається. Да, я криво наклеїла, боже, ну все, приїхали. Б'юті-блогер. Розоблачення, блогер не вміє клеїти вії. Крінж. Повна крінжа. Так. Знаєте, тут в чому проблема? Я завалила око через те, що я занадто далеко почала клеїти вії. Їх треба було ближче до куточка почати клеїти. Ну, чесно, я не впевнена, що мені пасують накладні вії. От мені вони якось перенавантажують погляд. Але я все одно доклею, ну, тому що ми вже тут зібралися. Мені більше подобаються пучки. От пучки додати десь у куточок ока прям красиво іноді виглядає. Ну, що знову клей. Клей ляпнув мені на лосини. Йомаля лєва, йомаля. За 40 гривень штани, бля. Це ти воняєш чи я? Я? Чи ти? Я не розумію. Все, я на стресі. Що воняє? Тепер візьму дзеркало. На серединку. І прямо зверху на свої вії. Йо-моє, вже якась фігня, мені здається. Клас, дуже красива. Так, не психуй, не психуй. Твою мать. Мені не... Я просто залишу це, як це є. Певно, I guess. Я не скажу, що проблема у віях. Я хочу змити губи, тому що такі губи з такими віями, мені здається, виглядають супер дивно. Хочу просто нанести блиск. Блиск? Знову цей ментол, блін, терпіти. О, який гарний колір. Блін, колір просто бомба. Це колір... Я буквально не бачу номер відтінку. Єдине, що я побачила, тут якийсь напис «Коснова», але я не впевнена, що цей відтінок. У будь-якому разі він дуже гарнющий, прям суперський відтінок глиб глосу. Блін, абсолютно все в цьому макіяжі мені подобається, окрім накладних вій. При тому, що я думала навпаки, що нарешті я зроблю якийсь повний образ, який буде виглядати закінчено, якось супер гарно, але щось не вийшло, не пофартануло. Підбиваючи я здивована, що про Катріс так мало говорять. Я насправді часто користуюся цим брендом. Вони, до речі, ніколи не співпрацювали зі мною. Я ніколи не отримувала від них рекламні запити. Я не бачила, щоб вони якось сильно просувалися через блогерів. Я не бачила якихось рекламних кампаній від них, нічого такого. Можливо, я просто пропустила. Напишіть, якщо ви бачили якусь рекламу саме Катріс у блогерів. Я просто не бачила на нашому українському ринку ніякої реклами від цього бренду. Катріс якось поступово підбиралася в мою рутину через палетку для обличчя, через консилери, через тональні основи. І дійсно, я вважаю, що full face цього бренду абсолютно гармонійно працює. У мене нема такого продукту з цього всього, який би я сказала, що на мені погано виглядає. Є нюанси, такі як, наприклад, те, що мені не подобаються аромати деяких засобів, деякі засоби не такі пігментовані, можливо, як я звикла. Не подобається ментол цей сраний у блиску для губ. Він не зовсім мені пасують.
Туш та олівець для брів доволі просто посередні. Але дійсно продукти за свою ціну варті уваги. Особливо, ну я вражена продуктами для обличчя, такими як тональна основа, консилери, коректори непогані, пудра. Вообще. Я ось цим тріо збираюся користуватися тепер кожного дня, якщо що. До чого можна було тут ще придратися? Ну, до певне, до пакування. Воно доволі таки дешеве у всіх продуктів, але при цьому продукти працюють класно, а це найважливіше для мене, чесно кажучи. Я хочу відклеїти ві, якщо ви мені пробачите, тому що, чесно, вони відчуваються дуже на очах, але це так з усіма накладними віями. О, точно, це мені нагадало про цю підводку. Підводка топ. Якщо ви не вмієте малювати стрілки, нею це зробити дуже легко. І, до речі, якщо ви використовуєте ві, вони багаторазові. Можете їх просто назад отак приліпити в упаковочці і використовувати ще раз. А то я знаю, що деякі дівчата викидають одразу. Можна користуватися багато разів. Напишіть, чи користуєтеся ви продуктами від Catrice. Можливо, у вас були якісь розчарування в цьому бренді. Можливо, у вас був якийсь досвід з продуктами, які вам не сподобалися і просто вони не потрапили до мене зараз на огляд. Будемо з вами ще розпаковувати їх адвент-календар, тому, можливо, ми ще щось з вами протестуємо новеньке. Що ви в цілому думаєте про цей бренд, про мій макіяж сьогодні? Буду вдячна за ваші коментарі. Чекаю вас у своїх інших соцмережах, таких як TikTok та Instagram. Як завжди, вас там вже стає все більше і більше. Я дуже радію. Advent Calendar Season is coming. Я вже замовила десь 5 адвентів, які ми з вами розпакуємо вже зовсім скоро. Сподіваюся, ви в безпеці. І бажаю вам всього найкращого. Побачимося зовсім скоро. Па-па! Туц-туц-туц. Spotify. Здорово. Будемо прибиратися. Скоро адвент. Не пропустіть. Пішла монтувати. Я дуже задоволена. Капець. Що відбувається?